Один точний вліт і ціла нора окупантів перетворюється на братську могилу. Ви тільки подивіться, як вони кидають своїх поранених братів заради власної шкури. Сьогодні покажемо справжню ціну їхньої дружби та майстерність наших пілотів. Сьогодні у нас випуск сповнений драйву, професіоналізму та карми, яка наздоганяє загарбників навіть за сотні кілометрів від фронту. Перед тим, як почнемо розбирати ці унікальні кадри, підтримайте наших захисників. Тисніть лайк під цим відео, підписуйтесь на канал та обов'язково вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити свіжі новини з передової. Ваша активність допомагає просувати правду про війну. Почнемо з кадрів, які краще за будь-які слова описують стан Другої армії світу. Ви бачите це на своїх екранах. Назвати це спорудою важко. Так, якесь тимчасове перекриття, накидане абияк. Але для окупантів це стало останньою надією. Українські оператори дронів виявили цю нору, де вони забилися, наче щурі, в очікуванні неминучого. Подивіться уважно на ці кадри. Як думаєте, скільки їх там набилося під ті колоди? Напишіть свої здогадки у коментарях. Цікаво буде порівняти. Здається, вони думали, що їх не помітять, але від очей наших розвідників не сховаєшся. Рішення приймається миттєво – викурювати. Один FPV-дрон, одна філігранна робота пілота і бабах. Укриття просто припиняє існувати. Піднімається стовп пилу та диму. Здається, що там не вижив ніхто. Але дивіться далі. З-під завалів вискакують троє. Тікають так, що аж 5 накивають. І ось тут найцікавіший момент – фінал цієї драми. На кадрах чітко видно, що там лишився поранений, а можливо і не один. І що роблять їхні товариші? Може, намагаються допомогти? Тягнуть до безпечного місця? Ні. Вони просто кидають їх помирати в пилу. Оце і є та сама славнозвісна російська дружба. Гасло «своїх не кидаємо» працює лише на білбордах у Москві, а на полі бою кожен сам за себе. Далі кадри, від яких перехоплює подих. Це відео зняли самі ж окупанти. На ньому зафіксовано роботу нашої авіації. Ви тільки подивіться на цю грацію та потужність. Любо глянути, як наші соколи відпрацьовують по цілях, коли ворог сам знімає свою поразку і захоплюється силою наших пілотів. Це найкраще визнання професіоналізму наших пілотів. А тепер перенесемося до іншої ділянки фронту. Справжнє шоу, майстерність та везіння. Двоє окупантів вирішили, що вони великі байкери і намагалися втекти від нашого дрона на 2 мотоциклах. Але наші пілоти – це справжні гросмейстери повітряного бою. Подивіться на цей момент. Один із загарбників робить епічне сальто в повітрі, а далі справжній джекпот. Один дрон ліквідовує одразу 2 мотоцикли і обох окупантів. -2 за ціною одного. Оце я розумію – ефективність та ювелірна точність. Ми продовжуємо. І наступна новина – просто вогонь. Роберт Бровді, відомий усім як Мадяр, знову на висоті. Командувач СБС повідомив про неймовірну операцію, яку провели пілоти зведених екіпажів 429-го окремого батальйону «Ахілес» та 43-ї артилерійської бригади разом із фахівцями ЦСО АСБУ. Це сталося 29 квітня 2026 року. І де б ви думали? На території Воронезької області, РФ. Це 150 кілометрів від лінії бойового зіткнення. Ви тільки уявіть цей рівень планування. Об'єктами атаки стали російські гелікоптери Мі-28 та Мі-17, які мирно стояли на майданчику. Але спокій тривав недовго. Мадяр детально описав процес. Ураження нанесені прямо у задню центральну частину моторного відділення. Пілоти ювелірно обійшли лопаті головного гвинта, щоб гарантувати виведення техніки з ладу. Кадри просто заворожують, як дороговартісна техніка окупантів перетворюється на брухт глибоко в їхньому тилу.
Окрім самих пташок, вдалося ліквідувати і російського спеціаліста, який займався обслуговуванням цих гвинтокрилів. Це величезна втрата для ворога, адже підготувати такого кадра – справа не одного року. Тепер у Воронежі на 2 вертольоти менше, а страху в рази більше. Але на цьому сюрпризи для росіян не закінчилися. Пам'ятаєте, як карлік з Кремля просив більше двіжухи? Хочеться двіжухи. Що ж, українські дрони та невідомі добрі люди виконують замовлення. Спочатку ми бачили палайче Туапсе, а тепер палке вітання приймає Перм. Там теж почалася справжня двіжуха на промислових об'єктах. Дивіться на ці кадри. Заграва над містом, паніка місцевих – все йде за планом. Тільки план тепер пишемо ми. Але є і сумні новини. Внаслідок цих подій постраждало наше Чорне море. На фото чітко видно величезні чорні плями нафти. Окупанти не лише принесли війну на нашу землю, вони нищать екологію цілого регіону. Нафтопродукти, що потрапили у воду через їхню недолугість та агресію, це злочин проти природи, за який вони також будуть відповідати перед міжнародними судами. А тепер до новин, від яких у Кремлі не просто підгорає, а панічно тхне страхом. Уявіть собі рівень абсурду. У Кремлі офіційно підтвердили, що Путін у розмові з Трампом запропонував запровадити так зване перемир'я на 9 травня. Виникає логічне запитання: а що сталося? Де ж те саме всі цілі будуть досягнуті та Київ за 3 дні? Відповідь очевидна, і ви, напевно, вже здогадалися про неї самі. Бункерний настільки боїться наших дронів, що готовий благати Америку вплинути на Україну, аби лише спокійно посидіти на трибуні під час свого сакрального параду. Пам'ятаєте минулі роки з одним нещасним танком? Схоже, цього року він боїться, що навіть цей танк не доїде до кінця площі. Бо українські пташки тепер знають дорогу до Красної площі краще за будь-який навігатор. Це і є справжнє обличчя їхньої величі, коли Друга армія світу просить захисту в американців від українських інженерів. Диктатор розуміє, якщо момент його промови над Кремлем щось голосно бахне, це буде фінал його образу сильного лідера в прямому ефірі на весь світ. То що, друзі, як думаєте, чому він насправді так заскиглив про тишу? Невже вірить, що ми дамо йому цей вихідний після всього, що вони накоїли? Пишіть свої думки в коментарях, я обов'язково почитаю найцікавіші версії. І не забувайте ставити лайк, якщо вважаєте, що найкраще 9 травня для нього має пройти під звуки повітряної тривоги. Друзі, кожен такий точний удар, кожен знищений окупант на мотоциклі чи гелікоптеру тилу – це крок до нашої спільної перемоги. Наші воїни демонструють дива винахідливості, використовуючи техніку на межі можливостей. Ще раз нагадую, якщо вам сподобався сьогоднішній огляд, поставте лайк. Це найменше, що ми можемо зробити, щоб підтримати інформаційний фронт. Пишіть у коментарях, який момент вразив вас найбільше – сальто на мотоциклі чи ювелірне влучання по Мі-28. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, бережіть себе та вірте в Збройні Сили України. Слава Україні! Окрема подяка спонсорам, які підтримують наш канал.